одно уже. Тарасик. Ляшчик. Слава Украине, рыбаки! С картинки на заднем плане вы, напевно, здогадуєтесь, де я є. Саме так, це Бурштинське море. На календарі останні дні липня. Паде дрібний дощик від ранку. Приїхали ми вчора звечора. Вчора звечора я замішався. Тобто ставка була на підлящика, замішав темний корм і до вечора не побачив ні одної покльовки. Вночі спав, зранку все повторилося. І від 7-ї години я перемішався на світлий корм і справи, як то кажуть, налагодилися. Клює активно краснопірка. Вдалося зловити двох карасів, одного підлящика. Юра сидить праворуч в мене. Зловив, по-моєму, 4 підлящиків чи 5. Так само двох карасиків і так само клює красноперка. І от постійно потрібно комбінувати з насадкою. Тобто підлящик прохідний. Важко його стримати в точці. Не знаю, чи то пресинг дрібнішої риби заходить в точку і карась. Ну і от ці підрядчики зловлені на різні насадки. Тут вже голова крутиться, якщо чесно. І піночка, і опариш, і піночка червона, і біла. Тобто і на хробак вдалося зловити. Але замітив, що з підрізкою кукурудзьки в точку зайшов карась. Ну, поки що ловим. Знову почався дощик. Будемо бачити, що буде далі. Підлящик. Підрящик на хробачок. Да. На хробачок. Такий підрящик. Такий підрящик. Бурштинський. Батончик. Що перев'яжеш? Так, друзі, гроза пройшла, і зараз сідаємо знову. Не знаю, чи видно на відео, але як парує бетон. Як успокоїлось, зараз повний стиль. Ну, така краснопірочка у нас. Знову клює червона пірка.
А як був вітер, так я не ловив Юри. А Юри на точці стояв лящ. Так, Юра? Скільки ти зловив там за боків з 10 хвилин? 3. Ну, але хвиля була сильна, правда? Ну, як на морі. Ну от, це закон. Нема погоди, клює риба. Є погода, риба закриває рот. Зайшов. Так, ідемо подивимося з боку тут. Ловить на фідер. Отак. І ще на дві удочки. А тут теж фідер. І там одна удочка. Ловить карася, так. Так. Давайте подивимося на прикормку. О, така прикормка. То вона домішалася на дощовій воді дощом сама, так? Так. Отак. Клює? Клює? Класика. Тому що дощ падав, кисі. Класика. Кажіть, карасика. Угу. Сусід знову зловив. Карасика, підлящика, ну а мене не клює. Зараз спробую підрізати кукурудку. Юра також коло мене сидить. Кльобнемо. Дистанції в нас трошки довші. Але кльовочок поки нема. Який поводок, Юре? 0,12, каже. 0,14? 0,14. Ясно. Так що так. Так, ну я розріжу ще хробачок. Опари, шпіночку. Такий мікс. Знову. І буду 4-5 хвилин перезакидати. Карасик, так? Карасик. Нарешті.
наловив. Це дрібний карась, напевно. Тому що покльовки. Багато покльовок, але я не міг підсекти. Прийшов карась до мене. Тихо, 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 тихо. Так, ну. На піночку. Бере, да. Париш піночку. Малюк настрашив мене, чи людочку не збив. Зармо, капець. Ну, який карасик, а така покльовка. Карасик. Зайшла годівничка десь в Юри за камінь. Він зараз там намагається її визволити, як то кажуть. Чи вийде, не знаю. Ну, а одночасно були дві покльовки на дві удочки, бо Юра ловить на дві палки, ну і я того карасика, що перед цим ви бачили, взяв. Ну і на цьому карасю, напевно, будемо закінчувати, тому що тут все зрозуміло, карась зараз активний, помінявся вітер, і він стає добре на точку. Кормиться і бере, як то кажуть,
закид. Так що, такий результат б'юре. Різна риба. Карась. Скільки? До десятка підрядчиків, правда? Десь так. Ну, отак. І червонопірка, одинарна плотва. Якось так. Такий результат. У мене клювала добра червонопірка, є і карась. Так що, така получилась риболовка. Всім дякую за увагу. Ви були на каналі The Cat Fish. Всім до зустрічі біля води. І будьте здорові. Всім па-па.